Приборканий вогонь у вашій оселі – від салону «Каміни» на «Цитаделі». Тут представлено широкий модельний ряд мармурових камінів, стилізованих під різні епохи. Для тих, хто цінує традиційний український затишок, ідеально підійде камін «Городок». Вишукані лінії стилю барокко вдало підкреслять інтер'єр вашої домівки. Натуральний мармур обробляють у власному виробничому цеху. Його гнучка кольорова гама – запорука вишуканості каміну та можливості гармонійно вписати його у будь-який інтер'єр. Класика і національний колорит – це «Настуся». Класичний камін, оздоблений різьбленими елементами, додає кімнаті ефекту простору. А якщо у вас є ексклюзивний проект чи креслення, то втілити його у життя – не проблема. Коли ж ви забажаєте модернізувати старий камін, встановити керамічне скло чи підібрати ексклюзивні аксесуари, звертайтесь до фахівців на «Цитаделі». Нескінченно можна дивитися на те, як горить полум'я. У фірмовому салоні на «Цитаделі» знають, як вишукано приборкати стихію.